48 років мистецтва, 48 років яскравих емоцій та 48 років бурхливих оплесків. Майже півстоліття тому Василем Сідіним був заснований театр дітей «Тимур», який цьогоріч відсвяткував свою 48-му річницю. Для колективу, говорять актори, це не просто дата. Це історія про творчість, пристрасть до сцени та щиру підтримку тих, хто цього потребує. Сьогодні трупа театру – 50 хлопців та дівчат різного віку з різним досвідом. Однак усіх без виключення тимурівців тут об'єднує любов до своєї справи. А я попала в театр 11 років тому. Мене привела мама, вона тут поруч працює досі. І вона каже: "А ти хочеш?" Я кажу: я хочу дуже-дуже. От, і з тих пір я в театрі живу, можна так сказати, і дуже-дуже люблю цю справу. Я грала маленьку Люсі, це була моя перша прем'єра, це дуже така грандіозна для мене була вже роль. От, я взагалом грала в багатьох виставах нашого театру, і на великій сцені, і тут на маленькій сцені. Мені дуже подобалось грати в виставі «Момо або велика таємниця часу». Я там була помічником мастера хору, такі часики такі. От, дуже подобається грати в «Маленькому принці», наш кардебалет, танцювати. Це перевдягання, перевтілювання такі дуже-дуже незвичайно. Так. Я не можу без цього. Це якась така внутрішня радість, як внутрішня моя дитина. Я хочу, я буду, я зроблю. От, у мене щось не виходить, і моя внутрішня дитина: ти зможеш, ти це зробиш, в тебе вийде. От, і це мене не зупиняло ніколи. Я граю Зірочку, яка друг маленького принца. В театрі я вже 3 роки. Я в майбутньому хочу стати актором. До цього театру я потрапила в 21-му році, в вересні. От, почалась саме з «Маленького принца», ми ставили її на великій сцені. Це найкращий колектив, який взагалі може бути. В нас всі максимально позитивні, всі професіонали своєї справи, наші керівники, які створюють тут надзвичайно неймовірно приємну атмосферу. Всі діти дуже радісно приходять на репетиції, завжди співають. От, і початок репетиції завжди дуже теплий і приємний. Я вже ходжу до цього театру 5 років. Я просто подивилася одну виставу «Диво», яку ми граємо вже дуже давно. Мені дуже вона сподобалась. І мої батьки спитали, чи можна дітям сюди ходити, та я прийшла. Кастингу ніякого не було. Я прийшла 1 вересня, як і купа дітей інших. Я граю Мавку, зараз ми Мавку чередуємо з принцем. Ще я грала в «Евересті» Близнючку, сестру головного героя, ще «Момо» ми колись грали. Та взагалі, нормально робив, у нас багато вистав, тому ролі тут легко отримати. У нас кожна дитина якусь роль отримує, кожна дитина важлива, тому немає ніякої ролі головної, прям таке ось. Історія театру почалася у 1976 році, коли харківський актор Василь Сідін зібрав дітей, які стояли на обліку в міліції, і організував дитячу театральну студію «Шибеники». Митець не проводив з підопічними виховних бесід, натомість перевиховував за допомогою сили мистецтва. Цінності, закладені засновником, колектив зберігає і донині. Зокрема, театр завжди відкритий для дітей з особливими потребами. Також його учасники, продовжуючи традиції Василя Сідіна, активно займаються благодійністю. У часи війни до допомоги хворим дітям додалося і волонтерство на підтримку військових. Так, тимурівці зуміли зібрати понад 5 мільйонів гривень для Збройних сил України. Окрім цього, сам за ініціативи маленьких театралів був організований та приведений до ладу підземний простір, куди зараз глядачі з усього міста з'їжджаються, аби подивитися вистави тимурівців та їхніх колег. Наскільки нам відомо, ми найстаріший дитячий театральний колектив взагалі в Україні. Святкувати ми сьогодні будемо дуже незвично. Ми даємо виставу у сховищі рідного палацу, яке рік тому було побудовано за ініціативи наших дітей. І ось вже цілий рік театр «Тимур» та інші театральні колективи мають можливість тут грати в безпечному місці. Свій день народження Тимур відсвяткував, представляючи одну з найбільш знакових для себе вистав. На сцені глядачі мали змогу побачити маленького принца.
Ця вистава була вперше поставлена в театрі «Тимур» ще нашим керівником Василем Сідіним, який заснував цей театр і завдяки якому він досі існує. Ми, його родина, продовжуємо цю справу. Так ось, приблизно 25 чи навіть 30 років тому ця вистава була поставлена вперше в нашому театрі. А десь 4-5 років тому ми відновили її з іншими декораціями, зрозуміло, іншим составом. І дівчина Варвара Сідіна, яка грала тоді маленького, 6-річного маленького принца, зараз вона як режисер поставила цю нову виставу «Маленький принц». Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.